Більше 7 мільйонів гривень наторгували цьогоріч сільгоспвиробники під час осінніх ярмарків. Щосуботи вони привозили до міста фрукти, овочі, м'ясо, олію, цукор та крупи власного виробництва. Кажуть, на ярмарку торгувати вигідніше, бо за місце не платиш, та й попит більший. Ціна трошки менше, нічого. Ми виробники, ми раді, хай люди беруть для себе. Дешевше того і продажа більше, а за що оборота нам краще. Всі доволі. Отриманий прибуток дозволяє виробникам виплачувати заробітну плату працівникам, податки та вкладати кошти у розбудову підприємств. Кажуть, у міському департаменті адміністративних послуг підзаробити на ярмарках могли і власники присадибних ділянок. Ми їм поставили прилавки, створили їм ці умови. Звичайно, це не налаштовано було на 150-200 чоловік, і ми бачимо, що сьогодні тих прилавків, а вони розраховані на 50 чоловік, не вистачає. Але ніхто їх не трогає, ніхто до них не підходить. Їм дають можливість, ми з розумінням до цього ставимось, але це тільки виключно в період ярмарку. Цьогоріч під час червоних базарів юності не перекривали, врахували побажання мешканців прилеглих будинків. В минулі роки вони скаржились, ані самі, ані екстрені служби до них під'їхати не можуть. Сама головна проблема – це те, що наші підприємці, які торгують на ринках, вони займали місця виробників ще з четверга, то й з п'ятниці. От вони не давали можливість виробникам заїхати, контролювати, коли 300-400 автомобілів, практично це неможливо. От, і це впливало саме на ціну продукції, на якість продукції. І у нас дуже була велика кількість скарг саме з того, що торгували не підприємці, які вважаються виробниками, а саме підприємці, які торгують там на привокзальних ринках, там на інших ринках. Тобто ті, які купують продукцію, просто перепродають її саме на ярмарку. Вінничани відвіданими осіннього ярмарку задоволені. Кажуть, зробили запаси на зиму та ще й трохи заощадили. Якщо на ринку, то там може бути навіть, напевне, з 10 карбованців. А тут ні. От масло, дивіться, яке дешево. І це ж хорошо, коли люди купляють. Ой, со всьом, ну як даром. Тільки бери торбу і неси додому. Я б не сказала. Где-то так же, просто що тут більше сільгоспродукції, її близько довести до мене. Можна договоритися за доставку. І все, так то все так же саме. Цієї осені у місті провели 6 ярмарків. Щовихідних на них збиралося до сотні виробників. Наступні червоні базари можуть влаштувати напередодні новорічних свят, якщо у продавців буде бажання і товар відповідної ціни та якості. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».